Прекрасна завжди. Фотопроєкт про жінок, які попри онкохвороби залишаються жіночними, ніжними та чуйними у будь-якому образі. Чи то домогосподиня у халаті, чи розкішна дама у вечірній сукні. Організатори проєкту переконують, про проблему онкохворих жінок не потрібно мовчати, адже вони, як ніхто, потребують підтримки, любові та розуміння. Детальніше розкаже Ірина Кальченко. 32-річна вінничанка Людмила 2 роки тому перед днем народження донечки жінці поставили діагноз – рак молочної залози 2-ї стадії. Каже, пройшла лікування і тільки завдяки підтримці рідних не опустила руки. Потрібно підтримувати один одного, не закриватися від того, що в тебе всередині, ну, від цього болю. А потрібно розвиватися, йти далі, і дивитися вперед, і посміхатися. Дуже багато жінок мовчать про це все. Навіть якщо вони знають, що щось не то всередині, щось не так в них, щось болить, але все одно вони не йдуть в лікарню, думають всі, що це, ну, дуже дорого лікування і дуже важко лікування проходить. Та найбільше підтримки і розуміння було від донечки Каті. Дівчинка прийшла з мамою і на фотосесію. Разом приміряли 2 образи – домогосподині та розкішної жінки у вечірній сукні. У мене було причуття, що мамі погано, больно. Ну, я все одно боролася і давала мамі денежку. Мені було все одно за планшет, за все, що я купила, то мені було все одно. Мені на всіх було все одно, мені головне треба було, щоб мама була рядом і не боліла. 43-річна пані Світлана 2 роки тому жінка пройшла повноцінний курс лікування від страшної недуги – раку молочної залози. Розповідає, перенесла операцію на обох грудях і пройшла 4 курси хіміотерапії. Та постійно доводиться підтримувати гормональне лікування, адже хвороба підступна і може повернутися. Дуже задоволена, що мене позвали на цей проект, тому що він допомагає відкривати в собі ту красоту, яка була завдяки діагнозу десь зарита дуже далеко. Але вона є, ця внутрішня красота, вона просто була схована страхом, болю. Учасниці фотосесії – 7 сильних та незламних жінок Вінниччини різного віку, різних соціальних груп та сімейних станів. Їх об'єднує один діагноз – онкологічне захворювання. Одні вже побороли рак, інші продовжують лікуватися. Була сукню зараз на виверніть, тобто навпаки, щоб показати, що я жінка, і якби я це не вказала, ви б не зрозуміли, що вона в мене неправильно одягнена. Жінки, яким ставлять діагноз, якраз себе відчувають так. І поки вони проходять лікування, вони можуть одягати цю сукню, одягати одяг, одягати все навпаки, тому що на цьому вони не акцентують. Головне для них – життя. Реквізит для фото – вінілова пластинка і гранат. Організатори пояснюють, обрали його із філософським підтекстом. Коли пластинки просто лежать в когось не колекційні, да, вони, люди не цінують це. А коли ти замовляєш пластинку, коли ти маєш філософію і знаєш, для чого ти це робиш, ти цю пластинку цінуєш, як щось таке, да, важливе. Гранат – це теж філософське для того, щоб показати, що жінка складається, да, з якихось частиночок. І не в залежності від того, як ми розломуємо гранат, і з'їдаємо потрошки його, він не стає для нас несмачнішим. Така зустріч – це насамперед підтримка і мотивація, можливість не лише відчути себе красивою, а й поспілкуватися із тими, хто має подібну проблему. Фотографи проєкту додають, кожна із цих жінок особлива і саме під час фотозйомок відкривається по-новому. Люба жінка домашня, вдома, на роботі, вона відчуває себе комфортно. Але коли їй зроблять вечірній макіяж, вона просто відчуває себе розкішною. Фотопроєкт «Прекрасна» завжди відбувається у Вінниці вдруге. Організатори переконують, проєкт важливий і необхідний для людей, що борються із діагнозом рак. Саме вони показують на своєму прикладі, що жінка прекрасна завжди, навіть всупереч хворобі. Ірина Кальченко, Наталія Яровенко, телеканал «Вінниччина».